Всім привіт! Ви дивитеся україномовне історичне шоу History XL. І сьогодні ми знаходимося в такому незвичному місці, не у студії. І випуск загалом буде такий загадковий та незвичний, тому що ми знаходимося у Карпатах на озері Синевир. І саме про це озеро і його легенди буде цей випуск. В Україні на території Закарпаття розташовано 32 озера, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається Синевир, яке одночасно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. Озеро Синевир справедливо вважається найкоштовнішим природним ресурсом одноіменного національного природного парку та однією з візитних карток українських Карпат. Розташоване воно на висоті 989 метрів над рівнем моря. На Синевир приїжджають святкувати багато весіль із різних куточків Карпат. Вважається, якщо молоді люди познайомилися та покохали один одного біля цього озера, то на них чекає справжнє кохання. Озеро Синевир, або як його ще називають Морське Око, утворилося не просто так. Місцеві історики стверджують, що йому вже більше 10 тисяч років, а утворилося воно внаслідок зрушення плит. Так чи інакше, перлиною Карпат Синевир став завдяки чуткам про те, що це місце сили. Багато віруючих приїжджають сюди, щоб набратися сил та енергії, а затяті мандрівники мріють заповнити жорсткі диски своїх ноутбуків неймовірними фотографіями з місцевими краєвидами. Саме перлиною Карпат озеро Синевир стало не просто так. Тут дуже сильно відчувається енергетика. Це таке містичне місце, місце сили. І для того, щоб ваше бажання, яке ви загадаєте саме на цьому озері, збулося, існує повір'я, що потрібно до нього закинути монетку. Що саме ми і зробимо, загадали бажання і кидаємо монету. А вже про походження назви озера Синевир існує дві легенди. Перша з них така. У давні часи ця земля належала багатому графу, і люди мусили працювати на нього. Пасли вівці та корови, рубали ліс. Дружина графа померла після пологів і лишила йому доньку-одиначку, яка стала його єдиною втіхою. Мати назвала її Синь, бо дівчинка народилася з такими ясно-синіми очима, що видавалися синішими від самого неба. Синь виросла і стала надзвичайно вродливою, а граф пишався своєю донькою. Понад усе. Якось граф наказав вести себе у гори. Хотів подивитись, чи добре працюють лісоруби. А донька попросилася разом із ним. Поки граф займався справами, синь пішла на полонину назбирати квітів. Раптом дівчина почула звуки флояри, озирнулась і побачила хлопця. Це він так гарно вигравав. То був вир. Чабан. Синь підійшла до нього, і вир занімів, вражений її вродою. Дівчина заговорила до нього, а коли йшла з полонини, то вони домовились зустрітись тут завтра. Адже покохали один одного, як то кажуть, з першого погляду. Минув тиждень, другий, синь і вир уже не уявляли життя один без одного. Аж тут про їхні зустрічі дізнався батько граф. Гніву його не було меж, і він заборонив своїй доньці бачитися з чабаном і ганьбити свій рід. Проте синь вдачею вдалася у батька. Змусити її зробити щось проти своєї волі було неможливо. І тоді граф наказав убити вира. Графські слуги підстерегли чабана і скинули на нього кам'яну брилу зі скелі. Дізнавшись про це, синь прибігла до місця загибелі коханого. Обхопила руками камінь і заплакала. І стільки сліз пролила бідолашна, що на тому місці виникло озеро. Вода в озері чиста, як сльоза. І синя, як очі сині. А посередині видніє верхівка тієї кам'яної брили, що вбила її коханого. А озеро люди назвали Синевир. Про походження озера є друга легенда, яка набагато відрізняється від першої. У давні-давні часи було у цих місцях лише величезне болото – Мочар. І жили коло нього богатирі. Жили вільно у лісах, полювали на оленів, вовків, рисей, ведмедів та розводили домашню худобу. Але уподобала собі той благословенний край нечиста сила. Наслала на їхнє плем'я якусь пошесть і почали богатирі вимирати. Аж нарешті зостався з-поміж них один єдиний наймення – Синевир. От і минулися бучні виїзди на лови, замовкли мисливські гуки, звуки ріжків. Поздобич Синевир ходив тепер сам і тихо, сумно повертався додому. Єдиною втіхою була для нього донечка Чіла, а найбільшою гордістю – білий бик. Але із того суджено було йому недовго тішитися. Одного разу повернувся Синевир із полювання і не застав ні Чіли, ні бика. Слідами могутніх ратиць та ніжок любої доньки дійшов до Мочара, що став їх могилою. Довго Синевир блукав темними лісами. Тоскно згадував минулі щасливі дні. Автомивши сів на камінь і зачаровано задивився на Мочар.
не зводячи очей із води, що виблискувала на сонці. Потім він піднявся і почав відламувати брили від навколишніх скель і кидати туди, де загинули, як він думав, ті, кого він найбільше любив. Доти кидав, доки над мочаром не звелася могила на зріст лежачого бика. Наостанку вирвав з ґрунту величезний камінь, але раптом ударив із-під нього могутній струмінь води, підхопив синевира і поніс до мочара. За хвилю котловина наповнилася водою, богатир зник, і лише накидана могила зосталася острівцем серед озера, яке тут постало. А на цьому на сьогодні все. А ви дивилися україномовне історичне шоу History XL. З вами був Антон Воробйов. До нових історичних зустрічей!